Їх бойовий шлях завершується. 22 червня на Книшовому меморіально-парковому комплексі пройде перепоховання рештків радянських солдат, що були знайдені 14 квітня на околиці Борисполя. Ця подія сколихнула не тільки місто, а й всю країну. В братській могилі було знайдено рештки 493 військовослужбовців. Орієнтовно визначили і час поховання – вересень 1941 року. Під час Великої вітчизняної війни ці бійці тримали оборону біля Києва. Експертам вдалося навіть встановити особи деяких офіцерів. Це сталося, на мій погляд, через те, що все-таки була створена надійна система по документуванню загиблих воїнів, які вели війну, і хто в свій час відносився добросовісно до того, щоб виконати наказ командира, то на сьогоднішній день це дає змогу встановити того військовослужбовця. Безумовно, але нам пощастило, і медальйон, який пролежав більше 60 років в землі, дуже добре зберігся. Між пластинами, металевими пластинами зберігся клаптик паперу, на якому було чітко викарбовано ім'я нашого військовослужбовця. Завдяки архівам відомства прикордонних відстежили бойовий шлях цього офіцера. В той час, коли він заповнював цей папір, він обіймав посаду начальника штабу 20-го прикордонного загону. Цей прикордонний загін дислокувався в місті Славута, на сьогоднішній день місто Славута, це Хмельницька область. На той час проходив кордон, ви знаєте так історію. І коли він, майор Любченко, виконував обов'язки в нашому регіоні, він вже обіймав посаду начальника загону, начальника прикордонного загону. Але безумовно, я так думаю, що бій не дав змогу, і ті бої, в яких він приймав участь, не дали змогу зробити запис своєчасний, от саме в цю пластину, в ідентифікатор військовослужбовця. Однак дані знайшли не про всіх загиблих. Встановити вдалося лише 9 імен. Решта, 484 бійці, назавжди залишаться невідомими. Всіх урочисто поховають в братській могилі на Книшовому комплексі. Підготовка тут йде повним ходом. От ми вже завтра почнемо завозити домовини, і в кожній домовині буде розміщено по 8 залишків радянських воїнів. Ітого буде 64 домовини. Будуть вони похоронені на цьому місці у дві братських могили. Чому ви питаєте у дві? Тому що можна було, я думаю, що на слідчий рік ми зробимо тут вже меморіальний комплекс. І для того робимо дві могили, щоб між ними розташувати тротуарчик, підставки для квітів, для вінків. Провести загиблих захисників вітчизни в останній шлях приїде і глава держави Віктор Янукович. Саме такий буде апогей 22 числа, коли очікується приїзд президента України на Книшовий меморіальний комплекс і здійснення цієї процедури. Окрім високопосадовців, в Бориспіль приїдуть і нащадки загиблих воїнів, які 70-літь із інформації про батьків мали лише довідку – зникли безвісти. Скільки радянських солдат і досі перебувають в таких списках, точної цифри немає. Але війна не кінчається, доки поховають останнього загиблого бійця. Богдан Фірсов, Катерина Давидова, новини, телеканал Бориспіль.